Добрий день, мене звати Марія. Я мати-одиночка. Ми з дитиною проживаємо в Харкові. Моїй дитині 2 роки, її звуть Злата. Я мама в декреті. Коли все трапилось, ми спали, проснулися від жутких вибухів, так як наша домівка знаходиться повз окружної дороги, відкуди і заходили. Ми до 6 квітня знаходилися у Харкові, нікуди не виїжджали. Потім вже було невозможно знаходитися здесь. Ми уїхали на Западну Україну до родичів. Пробули там до марта місяця і вирішили трошки переміститись в Центральну Україну, так як на Западній теж було небезпечно повз кордону. Наразі ми проживаємо в місті Кременчук. Ми живемо на зйомній квартирі. Злата дуже тяжко перенесла ці переїзди, і вона відмовилась від їжі. На цій почві я втратила молоко, і наразі дитина їсть тільки суміш. Вона не їсть практично нічого із нормальних продуктів. Ну, ні супи, ні каші, нічого, що з ложки. Я не знаю, чому так, ну, мабуть, свого роду якийсь стрес. Ми дуже сподіваємось, що скоро все закінчиться, і ми зможемо вернутися додому. Ми дуже сумуємо за своїм домом, за своїм звичним життям.